перевірка зв'язі. І сьогодні буде допомагати відео знімати. Один до другий хвостик бігає. Зараз, оце вам всі пальці покажу. Що, дівчата, готові розпаковочку допомагати мамі знімати? Мама не готова. То одне, то друге, то оце, бачите, оці лізи, да? Да, хвостики готові. Вітаю, мої солоденькі, Булочки, починаємо дуже шустренько розпаковку. Діти щось розбігалися, у них там своя, як ото кажуть, своя цікавість. Що матуся купила? Хлібчик. Що такий хлібчик, бачите? Простий. Так, що там вже репнулося на кухні? Фріда, йди сюди. Ось такий хлібчик матусечка купила, да, скільки тут, наче 150 грамів, трошечки більше за долар, ну точніше долар і 30 центів він такий ось вийшов. Так, далі фруктики матуся купила, нарізочку фруктову, тут бачите, іде пітахая біленька, пітахая така фіолетова, ну це те, що називають Dragon Fruit чи драконя ока, драконяче ока, ну так називають. Ну а взагалі назва то є пітахая, а папаєчка, я не поняла, що це таке, я не розібралася зовсім, що воно таке, ото треба поняти. І другу я взяла дві таких нарізочки, бачите, дві нарізочки взяла, друга така теж тут міститься пітахая, є манго, є, я так зрозуміла, що це динька, і знов оця папаєчка моя улюблена, і яєчка. Я вже неодноразово розповідала, чому я купляю саме такі яйця. По-перше, для мене дуже важливо, яке пакування. Тут іде пакування еко, понімаєте, те, яке розкладається, і воно то не є пластиком, і начебто воно, знаєте, гниє, ну і не зашкоджує нашої планети. Ну, хоча б який внесок, хтось може сказати ха-ха-ха-ха-ха, ну це там не так багато людей, як ти цим заморочуються, так, не так багато, але хай буде там на одну людину менше, хай кожен, ну, якось почне хоч щось. Я понімаю, що це я не можу купити без пластика, да, тому що воно так не продається, наприклад. Це начебто і смішно, а в той самий час чому б не купляти еко-пакування, якщо воно таке є. І далі. Якщо б тут було, я б купляла тут таке. Далі, я купляю оці яйця ще через те, що, бачите, курки тут йдуть, ну, тут зазначено, так написано, що вони йдуть на вигулі, що вони вільно можуть якось бігати, да, і якось себе більш-менш нормально почувати, більш щасливими, а не... Ну, умовно кажучи, а не сидять у цих, знаєте, в вольєрах з трубками в горлянках і над ними не знущаються. Тобто, що бачите, вони якось можуть бути більш вільними. Для мене це також багато значить, тому що я вірю у це все, що воно все і емоційний стан, і як би там не було, все в цьому світі і все на нашій планеті, ну це моя така філософія, я її нікому не нав'язую, але просто ділюся. Все в цьому світі зв'язане і пов'язане між собою. І те, що ми їмо, і те, з ким ми спілкуємося, і про що ми розмови ведемо, і взагалі наше відношення до Землі, до планети, до всього цього має велике значення. І так само і для мене. Якщо, наприклад, тваринка, вона не була, звісно, умовно кажучи, не була, да, щаслива, і там, ну, я не думаю, що навіть від тієї шерсті зв'язаної, там, якогось одягу зв'язаного, ми будемо отримувати якусь користь і якесь щастя. Тобто в це я все не віру. І не знаю, як вам точно це пояснити, але я вважаю, що ви мене зрозуміли. Це така у нас... Хлібчика хочеш, лискаєш. Це у нас така сьогодні була розпаковочка. Дуже швиденька. І побачимося в наступній розпаковці. Дякую за увагу, мої хороші. Обов'язково натисніть вподобайку і підпишіться. Щоб до вас так грошики приходили, як ви мені вподобайки тицяєте. А взагалі кожному хочу сказати, щоб у вас завжди вистачало, побажати, щоб у вас завжди вистачало грошей на все те, що ви хочете собі придбати. Отакої. До зустрічі!